іншим дуже-дуже важко, але все ж таки другим номером почесно у збірній Швеції. Перебувати на віз там на Марлісона не проходить. Але на підбиранні здорово Пуцлін. Челядін! Здорово! Який фантастичний м'яч! Челядін! Артем! Ось вам і заміна від Віктора Скрипника. Артем Челядін забиває неймовірну красу, забиває неймовірний м'яч. Фантастика! Віктор Скрипник стоїть, навіть повірити не може у це. Наші вболівальники, українці, радіють. Артем Челядін буквально 5 хвилин тому вийшов на заміну. Тьома, блискучий м'яч, браво, просто браво. Дивимося, а поборовся Сергій Яворський, фантастика, який удар. Ось Яворський забирає м'яч на підбиранні, Челядін пробиває, одна стійка. І залітає м'яч від стійки воріт у сітку. І знову смакуємо, Артем Челядін, фантастичний удар. 3-2! 3-2! Ну, звісно, емоції просто неймовірні. Вийшов і забив.